А далі поговоримо з нашими ранковими гостями про концерт Мар'яни Садовської, який відбудеться в Миколаєві. Що, де, як і коли, дізнаєтеся прямо зараз від наших ранкових гостей. Радий представити наших чарівних ранкових гостей, викладач Чорноморського національного університету імені Петра Могили Тетяну Остапчук та волонтера Центру допомоги учасникам АТО у Миколаєві Оксану Лобанову. Доброго ранку вам. Доброго. Дякую, що ви з нами. Отже, пані Тетяно, в першу чергу до вас, мабуть, я звернуся стосовно концерту, який буде відбуватися у Миколаєві. Як довго, скажімо так, і як взагалі вдалося запросити до Миколаєва організувати цей концерт? Тому що я так розумію, що цей тур організовувався завчасно, не тільки Миколаїв, скажімо так, буде приймати. Тому організаційна робота, як довго тривала все ж таки? Не так довго, тому що Мар'яна з цим таким, з такою пропозицією вийшла десь місяця, півтора, може два тому. І просканували територію України, хто може, хто хоче, в кого є можливості. Угу. Все вирішувалося на ходу дуже швидко. От, і я хочу наголосити, що в Миколаєві не тільки концерт організовується, а ще й дві творчі зустрічі. Угу. Тур, власне, вже розпочався. Позавчора був концерт в Лебедині, вчора в Сумах. От, дуже багато міст буде охоплено. В основному це схід і південь України. До нас Мар'яна переїде з Херсону. От, ну, але ось я би не сказала, що я так особливо там щось організовувала, тому що організатор і ініціатор є Мар'яна. Угу. А я вже більше такий координатор в Миколаєві, де, коли, що і як. Якщо говоримо взагалі про творчість Мар'яни, то це, мабуть, отой один із, мабуть, не поодинокий, все ж таки, скажу правду, випадок, коли все ж таки українці відомі спочатку стають десь за кордоном, а потім вже про них згадують в Україні. І це, мабуть, дисонанс, але все ж таки так насправді є. Як, скажімо так, це перший її приїзд до України чи ні? Чи вже концерти в Миколаєві аналогічні були? Ні, в Миколаєві не було. Миколаїв буде знайомитися вперше з творчістю цієї співачки, акторки, композитора. От. Але Мар'яна сама родом зі Львова. Вона потрапила за кордон, беручи участь як акторка в трупі Гардженіці в Польщі. От. І потім вже так в неї особисті обставини склалися, що вона залишилася за кордоном. Але вона ніколи не переривала зв'язку з Україною, тому що більшість її пісень – це народна українська творчість, яку вона збирає в експедиціях дуже активно. До речі, якщо поговорити про все ж таки творчість, то це якраз фольклорні такі твори в оригінальній інтерпретації, в оригінальному виконанні. Ми зараз також побачимо ще декілька кадрів старішого відео, більш нове ви вже і більш сучасне ви зможете побачити особисто, завітавши на концерт. Але все ж таки, якщо говоримо про ось ці експедиції, це суто українське чи це якийсь мікс іще із фольклором, можливо, там Польщі? Зараз останні роки, з 2014 року, Мар'яна дуже активно подорожує сходом України. Вона виступала в гарячих точках, давала дуже багато благодійних концертів. І ось концерт в Миколаєві – це таке логічне продовження її діяльності. І, власне, вона зараз відкриває для себе ось такий фольклор Сходу і Півдня України. Це Приазов'я, це український Донбас. Тобто разом з тим, що буде і збір, скажімо так, інформації, знову ж таки, для нового матеріалу. Будемо сподіватися. Якщо говоримо про творчі зустрічі, на що орієнтовані? Ну, і, звичайно ж, скажімо так, під час спілкування із Мар'яною, можливо, її очікування все ж таки від миколаївської публіки, від українців, які з нею вже будуть знайомитися цьогоріч, скажімо так, південь, схід там, так, що вона все ж таки чекає і яка ціль цих творчих заходів? Ну, ціль цих творчих заходів – привернути увагу до проблем України у світі, перш за все, і, ну, якимсь чином, напевне, донести свої ідеї. Тому що в цьому концерті, зокрема, вона виконує пісні на тексти Сергія Жадана і Люби Якимчук. Тобто це дуже такий живий, трепетний матеріал, який стосується, все ж таки, війни на сході України. От. І це основний меседж, і цьому ці концерти благодійні. Пані Оксано, я так розумію, що не просто так і ви долучилися до координації, скажімо так, цього концерту, до його організації, тому що, окрім того, що все ж таки тематика близька до вашої волонтерської діяльності, більше того, я так розумію, що учасники АТО також будуть одним із слухачів на концерті. Так, безумовно, мені дуже було цікаво знайомитись з творчістю цієї співачки. І перш за все, цей концерт є благодійним. Він, мета його, збір коштів Івану Семенюку –
це учасник бойових дій, який пробув 8 місяців в зоні АТО. В 2014 році, якраз коли там було найгарячіше, і поїхав туди, приховавши тяжку хворобу, лімфому Ходжкіна, це рак лімфатичної системи. Він хворіє з 2009 року, в нього вже третій рецидив, четверта стадія, остання. І зараз вже протягом декількох місяців відбувається активний збір коштів на лікування Івана, оскільки дуже багато потрібно коштів. І коли надійшла пропозиція провести такий концерт, і саме з благодійною метою, ми, звісно, погодились і долучилися активно до його організації. На концерті будуть скриньки, буде збір коштів проводитись саме для лікування Івана. До речі, друзі, вам також зроблю невеличкий анонс. Сьогодні, впродовж ефіру, маєте можливість зателефонувати до нашої студії і, відповівши на одне просте запитання, отримати ще два квиточки на цей концерт. Більше того, прямо зараз пропоную невеличкий фрагмент виступу Мар'яни. Ну і, звичайно ж, після цього повернемося і продовжимо спілкування. Повертаємося, друзі, до студії. Ну і, звичайно, ще, я думаю, настав той момент, коли вже варто розповісти, що, коли, як і де. Де миколаївці зможуть побачити виступи Мар'яни, ну і, звичайно ж, о котрій, який це буде день. І, звичайно ж, про дві зустрічі також хотілося поговорити, де вони будуть відбуватися, ну і, звичайно ж, о котрій. Перша зустріч запланована вже на наступний понеділок, це 4 грудня о 18:30 прийде благодійний концерт в Миколаївському художньому драматичному академічному російському театрі. Я думаю, що всі цей театр знають, і ми дуже висловлюємо таку щиру подяку директору театру за підтримку. Концерт відбудеться, як ми вже сказали, вхід на концерт за запрошеннями, абсолютно безкоштовними, а всередині буде відбуватися збір коштів. Наступна подія відбуватиметься 5 грудня, це у вівторок, об 11:00, це авторська зустріч, ми її назвали, буде проходити в бібліотеці імені Кропивницького. На цю зустріч ми запрошуємо всіх, звичайно, всі зустрічі відкриті, абсолютно безкоштовні. Але ми би хотіли більше зорієнтуватися на таку професійну аудиторію. Якщо є можливість у наших музикантів Миколаївщини, співаків, можливість долучитися, це було б супер. Я думаю, що їм буде цікаво поспілкуватися на такі більш
теми, які стосуються творчості Мар'яни. А вже о 14.00, знову ж таки, 5 числа, у вівторок, відбудеться зустріч достатньо широка з молоддю міста, але, знову ж таки, молодь не обмежена зовсім віковими якимись шаблонами. Ми запрошуємо абсолютно всіх до Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Зустріч проходить в актовій залі, і це буде більше такий діалог, полілог, дискусія, і будь-хто зможе поставити свої запитання. Так що будемо всі. Тож, друзі, долучайтеся. В будь-якому випадку долучайтеся. Пам'ятаєте і нагадуємо ще раз, що є можливість сьогодні отримати 2 запрошення. А тому телефонуйте впродовж ефіру, чекаємо ваших дзвінків. Ну і знаєте, от на завершення, мабуть, нашої розмови хотілося процитувати саму Мар'яну. В одному із інтерв'ю вона сказала, що дуже хотіла би Україну почули там, за кордоном. Я думаю, що все ж таки її мета досягнута, і більше того, на всі 120% виконана, оскільки Україну почують нарешті і в Україні. Тому, друзі, долучайтеся. Будемо сподіватися, що буде величезний аншлаг. Я так розумію, за вашими словами, скажімо так, перед ефіром, що величезна кількість запрошень уже роздали, вже, і, скажімо так, вже дефіцит. Всі роздали, це вже все. Тому дефіцит і дефіцитні 2 запрошення маєте можливість також отримати.